Алло, ху хат хет Мет'ю. Або ж, як кажемо ми, українці, привіт, як справи? З вами я, Тереза Карпик. І сьогодні я вирішила дослідити, якою ж мовою розмовляють у Нідерландах. Та й це ще не все. Ця країна притягує туристів надзвичайно багатою культурою, яка подарувала світу Рембранда, Декарта та Анну Франк. Словом, не перемикайте, буде цікаво. Отже, почнемо із найважливішого. Якою мовою можна порозумітись із голландцями? Я дізналась, що єдиною офіційною в цій країні є нідерландська мова. Щоправда, також тут спілкуються англійською, німецькою та французькою мовами. Та все ж повернемось до їхньої рідної. Вона належить до групи західногерманських мов. Нідерландською розмовляють близько 25 мільйонів людей у всьому світі. Крім громадян Нідерландів, цією мовою ще володіють жителі певних частин Бельгії і Франції. Багатьом стається, що голландська мова схожа на англійську, але варто лише вслухатись і стає очевидно, вона наповнена безлічю своєрідних голосних і дифтонгів, тобто складних звуків. Ох, ця мова справді милозвучна і навіть трішки чудернацька. Правильно вимовити певні звуки не так вже й легко. Це може зробити тільки корінний мешканець цієї колоритної і трохи таємничої країни. Саме завдяки мові зародилось і мистецтво. До речі, поети, співаки і актори неодноразово приносили Нідерландам всесвітню славу. Уявіть, близько 10 об'єктів цієї держави організація ЮНЕСКО визнала гідним списків всесвітньої культурної спадщини. Культура Нідерландів формувалась століттями. Свій внесок у неї зробили і архітектори, і скульптори, і музиканти. Але найбільше ця країна славиться своїм живописом. Нідерланди є батьківщиною безлічі відомих художників. Їхні полотна є культурною візитівкою країни. Першим з цілої плеяди великих майстрів полотна був Іеронім Босх. Він відомий своїми роботами на релігійну тематику. Чесно кажучи, вони наповнені страхом. Часто він зображував жахливих створінь і людей. Усе давало картину хвилюючого тону та епатажу. А ось усім відомий Рембрандт, що досконало володів мистецтвом зображення світла і тіні, створив блискучі картини на біблійні теми. А ще Франц Хальс і Ян Вермер були майстрами портретного і побутового живопису. Нам з вами обов'язково варто відвідати музей Нідерландів та побачити ці шедеври на власні очі. Велика кількість будівель, які раніше були церквами, а тепер дали притулок багатьом галереям і виставковим залам, говорить про ставлення голландців до релігії і мистецтва. Цікаво, що більше 40% мешканців країни кажуть, що не мають релігійних уподобань та принципів. Дивно, чи не так? Мушу сказати і про культуру поведінки у Нідерландах. Загалом голландці волелюбні, але законослухняні. І, до речі, що цікаво, в цій країні взагалі не прийнято носити хутро. Кілька років тому спалахнув грандіозний скандал. Міністр освіти вирядилась для офіційного фото з королевою у дивний костюм. Комір вбрання був хутряний. Обурливі статті про це писали усі газети впродовж кількох тижнів. Ну що, тепер ви точно знатимете більше про цю цікаву та особливу країну. Сподіваюсь, вам сподобалось моє дослідження. З вами була Тереза Карпик. Побачимось зовсім скоро. Гарних вихідних, па-па!